Глядачі, переможемо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила! Петицію щодо вигнання колишніх проросійських депутатів має розглянути президент, пише Павло Вуєць, главком. Сьогодні минає 9 місяців з моменту зухвалого нападу Росії на Україну за сумнозвісним планом Київ за три дні. У роботі Верховної Ради за цей час змінилося дуже багато. Тепер парламентарі збираються в приміщенні над куполом набігами. Екстрено, майже без обговорення, голосують за питання порядку денного та далі розбігаються по укриттях та у своїх справах. Також після відкритого вторгнення змінився партійний склад парламенту за ініціативою у Радбезу була заборонена діяльність низки проросійських партій. На яку до цього дивилися крізь пальці, серед всілякої маргінальної дрібноти опинився і прокремлівський флагман Опозиційна платформа за життя, яку очолював кум Путіна Віктор Медведчук. Під питанням опинилася діяльність одноіменної другої за величиною парламентської фракції, яка була розпущена, а її депутати розбіглися хто куди. Але при цьому лишилися в парламенті. Хтось отримав позафракційний статус, хтось сховався під новим. Тепер вже майже провладним дахом у вигляді груп Платформа за життя та мир, орієнтованої на Юрія Бойка, та від Відновлення України, яку створило бізнес-крило на чолі тандему Вадима Столера Ігоря Абрамовича, які самі переховуються від війни у Монако, вже згаданого Медведчука взагалі захопили при спробі втекти з країни. Врешті його обміняли на полонених азовців і відправили до кума В РФ. Але той же Медведчук, підозрюваний у держзраді, досі має повноваження українського депутата. Попри те, що голова Верховної Ради Руслан Стефанчук обіцяв знайти законні можливості, аби його цього мандата позбавити. Такі можливості були легко знайдені для колишнього соратника Медведчука по ОПЗЖ Водимира Біновича та малопомітного слуги Ігоря Васильковського підставою став указ президента про позбавлення їх українського громадянства через імовірну наявність паспортів інших держав. Що стосується Медведчука, а також багаторічного агента російської розвідки за версією СБУ Андрія Деркача та вже загиблого колаборанта Олексія Ковальова такої впевненості на банковій немає, тому вони досі числяться народними обранцями. Що вже казати про живих та здорових депутатів, які колись були обрані під проросійськими гаслами, а зараз готові на все, аби догодити нинішній владі. І якось вже забулося, що один з лідерів ОПЗЖ Юрій Бойко на третій день війни цинічно посміхався на стрімах з російськими пропагандистами, а значна частина представників цієї партії або заздалегідь залишили Україну, або всіляко допомагали особливо на місцях російським освободітелям. Те, що запит на витискання з політики усіх, хто мав стосунок до ОПЗЖ, є значним, продемонструвала петиція. Яка була зареєстрована на сайті президента нардепом від ЄС Олексієм Гончаренком? Буквально за добу вона набрала необхідні 25 тисяч голосів, і тепер президент зобов'язаний її розглянути. Цікаво, що ще в квітні опитування групи рейтинг виявило, що 90% українців вимагають позбавлення мандатів депутатів проросійських партій. Тож Гончаренко осідлав благодатну тему у своїй аргументації. Він зауважує, що такі депутати, як Віктор Медведчук, Тарас Козак, Олег Волошин, Юрій Солод. Наталія Королевська, Ренат Кузьмін, Вадим Столар, Федір Христенко. Втекли за кордон та ніяк не проявляють себе в допомозі Україні. У Гончаренка, якому регулярно нагадують, що сам він був членом сумнозвісної партії регіонів, вже є готовий проєкт постанови номер 7694 від 24 серпня. Він подав його з колегами по фракції ЄС Софією Фединою, Володимиром Арєвим та слугою Олегом Дундою. Постанова передбачає позбавлення мандатів всіх депутатів Верховної Ради, обраних від ОПЗЖ. У петиції, що подана на розгляд, президенту громадськість просить главу держави звернутися до Верховної. Ради щодо негайного розгляду постанови. Важливо, що це не просто політичне рішення, а у нас є всі підстави для цього, зауважує Гончаренко і перелічує ці підстави. Частина із цих нардепів виїхали на постійне місце проживання за кордон, причому деякі це встигли зробити до 24 лютого. Тож, певно, щось знали заздалегідь. Друге, вони вийшли зі складу ОПЗЖ. А згідно з конституцією, депутат, який виходить зі складу партії, від якої був обраний, має втратити мандат. Минуло три місяці. Досі цей проєкт постанови не виноситься на розгляд. Тепер ми очікуємо реакції президента на петицію, на яку в нього є певний час. Минулого тижня урядовому проєкту щодо позбавлення повноважень депутатів місцевих рад нарешті вдалося прорватися через комітетські нетрі, і тепер ніщо не заважає винести його до зали, поки в першому читанні, а там за потреби можна знову відкласти його в довгий ящик. Його розгляд і стане своєрідним лакмусовим папірцем. Чи довго ще депутатами Верховної Ради лишатимуться примари? Які не з'являлись там спочатку війни, та персонажі на кшталт Юрія Бойка, який після поїздок до Путіна раптово став затятим натівцем та євроінтегратором. До зустрічі, глядачі переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте, мисила.